Місяць тому, купаючись на польських озерах, я травмувала ногу. Перше, що я відчула – сильний удар та біль у нозі. В перший день я нікуди не пішла. Сподівалась, що на ранок стане краще. А ще не знала, куди звертатися. Але зранку біль тільки посилився. Всім привіт! Ви на каналі Чебардак. І сьогодні я вам розповім про платну та безкоштовну медицину в Польщі. Як відомо, усі, хто мають статус УКР, мають право користуватись безкоштовною медициною. Але чи зручно їм користуватися і як це відбувається на практиці, я розкажу у цьому відео. Ногу я травмувала 12 червня під час купання в озері. На другий день ми почали дзвонити в 999, це телефон невідкладної медичної допомоги, і там нам порадили звернутися в лікарню, дали адресу і телефон. Ми викликали таксі, я допригала на одній нозі до машини, і ми поїхали. Приймальні нам сказали, що це дитяча лікарня, і в них немає травматолога для дорослих. Дали нову адресу і висловили співчуття. Нам знову довелося викликати таксі і їхати в іншу лікарню. В приймальню вели сходи, круті і незручні. Чоловік зайшов усередину, мені набридло чекати, і я вирішила подолати сходи навколішки. Це була помилка, бо усі сходи виявили засипані мілкою кам'яною крихтою. На останніх сходах мені допомогла якась жінка, яку дуже розчулив мій спосіб дістатися до дверей. Але і ця лікарня виявилась не та. Хто там до мене підкрадається? Лікарня невідкладної допомоги в Польщі називається скорочено СОР – шпитальний відділ рятунковий. Адреса була вірна, а ось вхід в СОР – з іншого боку усього комплексу лікарень. Тож довелось шукати візок, бо стрибати весь той шлях на одній нозі було вище моїх сил. Нарешті ми дістались до приймальні невідкладної допомоги, де нам повідомили, що чекати на прийом треба 6 годин. Цифра мене приголомшила. Та, чесно кажучи, вона мене просто вбила. Але пізніше я зрозуміла, чому так. Річ в тім, що в швидкій існує градація пацієнтів по важкості випадків. Червоний – саме терміновий, коли існує наявна загроза життю. Приймають за декілька хвилин. А я потрапила в блакитний. Але нам пощастило. Пацієнтів було мало, а невідкладних взагалі не було. Тож нас прийняли за годину. Спочатку записали дані, виміряли тиск, пульс, кисень та температуру. Все одразу, одним комплексним пристроєм. Потім перевели в іншу кімнату, де я зустрілася з травматологом. Чоловіка впустили зі мною лише тому, що він розмовляв польською, а я ні. Лікар оглянув ногу та відправив на рентген. По дорозі на рентген до мене дійшло, як самі управлятися з візком. Цікавий факт. На рентгені не було жодного натяку на добровільні пожертви, на плівку, лікарню тощо. Все зробили швидко і безкоштовно. Плівки теж не було. Усе записують на от такий диск і видають пацієнту. Тільки цікаво, куди його вставляти, якщо в мене лаптоп. На рентгені виявили, що все моє літо на смарку. Діагональний перелом малої берцової кістки, 6 тижнів в гіпсі. Гіпс звичайний, важкий, навіть не гіпс, а лангета, до середини голені. Взимку було б зручно, можна було б купувати тільки один черевик. А влітку постійне відчуття, що спишу валянку. Хочеться зняти та жбурнути об стіну. Ще виписали ліки проти тромбів, 50 уколів в живіт. Як від сказу. Ліки обійшлися у 200 злотих. Одне втішило, усе решта було безкоштовно. На наступний день придбали милиці. 160 злотих. Моя порада, питайте у лікаря рецепт на знижку. Бо з рецептом вийде дешевше. Ще через день я звалилась з тих милиць через розлитому підлозі воду. Тоді чоловік взяв в оренду коляску. Коляска обійшла 60 злотих на місяць, плюс застава 250 злотих. А потім вже почалися справжні проблеми, бо повторний візит до лікаря мав відбутися за 2 тижні, щоб подивитися, як зростається перелом. Тиждень ми намагалися знайти лікарню, до нас прийняли безкоштовно, але нам це не вдалося. Всюди запис був на серпень або ще пізніше. Раніше я не вірила, що в Польщі треба чекати візиту до лікаря місяць-два або більше. Але тепер впевнилась на власному досвіді. Боже, що ти надумалась, як пісок в глаза? Чудо! Прийшов ребенок, отряхнув руки мені в глаза. Ладно, хорошо, що були очки. Ось чому я записую відео в окулярах.
Нарешті ми здались і записались до приватного лікаря, навіть до двох. Один в славнозвісній лікарні «Люксмед», яку нам рекомендували, погодився прийняти за 199 злотих, але прийом був призначений на 7 ранку. Я не знаю, вони тут взагалі сплять чи ні. А друга лікарня, другий приватний лікар, назначив прийом на 16:15. Хочу сказати, що навіть в приватній клініці ви можете не записатись на наступний день. Треба буде чекати 2 або 3 дні. Є ще варіант прийти без запису, сісти під кабінетом і чекати, чи буде вікно, щоб вас прийняли. Але так можна просидіти цілий день і піти ні з чим. Ось так виглядає приватна лікарня. Так і не змогли визначитися, чи безкоштовна парковка для пацієнтів лікарні, чи ні. Але вичитали, що перша година безкоштовна для всіх. В приватній лікарні теж виявилась черга. Ми були четвертими. Але час трохи скрасило частування чаєм та солодощами. Чомусь частувалась тільки я. Ну, можливо, тому, що це було не зовсім для відвідувачів, а для персоналу. Але ж вони самі запропонували. Знову рентген майже той самий, як в СОР, але на цей раз мені видали фартух та запитали, чи я невагітна. Як завжди, я відповіла, хто його знає. Лікар оглянув гіпс та рентген, призначив наступний прийом через місяць і виписав знижку на ортез, щоб замінити гіпс на новий валянок. Візит до приватного лікаря разом з рентгеном обійшовся у 400 злотих. Тож, підсумовуючи, якщо хочете безкоштовно лікуватись у Польщі, записуйтесь заздалегідь. Ось відразу як отримали песель. До усіх спеціалістів, що можуть колись згодитись. Але ж є одне але. Вас не запишуть без скерування. А для скерування потрібен сімейний лікар. А до сімейного лікаря запис на серпень. Що ж, не все так добре, як я гадала. Гіпс мені зняли, сказали ще тримати 3 місяці. Візит коштував на 200 злотих дорожче, ніж ми планували, бо ще доплюсувалась вартість рентгену. І в тому гіпсі мені ще ходити цілий місяць. А після того ще декілька місяців в ортезі. Прощавай літо. Тільки один плюс, тепер не треба купляти коляску для продуктів, можна їздити прямо так. Щасти вам і ніколи не хворіти! З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, чи у вас були якісь випадки і чи ви стикались з польською медициною. До нових зустрічей! Па-па!